Шановна пані президент, шановні присутні, шановна делегація Словацької Республіки, шановні журналісти, я радий вітати сьогодні в Києві справжнього друга України, пані президента Зузану Чапутову. Одразу після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Словаччина зайняла дуже принципову позицію. Словацький народ повною мірою підтримує Україну, підтримує громадян нашої держави в боротьбі за свободу і усвідомлює, що це боротьба за нашу спільну свободу, за наші спільні цінності вільної та об'єднаної Європи. Я вдячний, Зузана, вам за цей візит, за наші переговори. Вони сьогодні були продуктивними, в принципі, як і завжди, а також за щирі слова підтримки нашої держави, які ви сказали і мені, і у своєму виступі у Верховній Раді України. Звичайно, ключовими темами наших перемовин було все те, що необхідно зробити для миру в Україні і для захисту нашої свободи від російської агресії. Передусім обговорили оборону та економічну підтримку України, посилення санкцій проти Російської Федерації. Внесок Словаччини у зміцнення нашої обороноздатності, він, правда, вагомий. Дуже високо цінуємо особливу роль пані президента в наданні оборонної допомоги нашій державі. Ця наша співпраця будується на спільному баченні, що надійний мир в Україні та у всій Європі можливий тільки на основі повного відновлення територіальної цілісності і поваги до суверенітету нашої держави. Я отримав запевнення, що Словаччина і надалі буде надавати максимальну безпекову допомогу Україні. Україні і українцям. Обговорили необхідність посилити санкції проти Росії. Ми єдині в поглядах щодо цього питання. Ситуація, коли між 5 і 6 санкційними пакетами проти Російської Федерації минуло вже більше 50 днів, вона, ситуація, не є прийнятною для нас. Добре, що бачимо прогрес в затвердженні 6-го санкційного пакету Євросоюзу. Сподіваємось, що 6-й пакет буде ухвалений найближчим часом. Ключові обмеження проти Росії, які мають спонукати її до припинення війни, повинні стосуватися саме енергосектору Російської Федерації, енергетичної зброї. Звичайно, обговорили з пані президентом дуже предметно і європейську інтеграцію України, узгодили подальші кроки на підтримку Словаччини, надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Обговорили взаємодію щодо прикордонної інфраструктури, щодо роботи пунктів пропуску, рухаємось до нашої ініціативи до запровадження спільного контролю на кордонів держав-сусідів. Ми вдячні за готовність Словаччини допомогти зі створенням нових маршрутів і хабів для експорту продукції, агропродукції передусім та інших критичних товарів з України. Це вагома підтримка нашої економіки в умовах блокування Росією наших портів в Чорному морі та блокування Азовського узбережжя. Така наша співпраця є важливою для глобальної продовольчої безпеки. Також ми обговорили фінансову підтримку України, залучення Словаччини до післявоєнної відбудови в нашій державі саме до цієї програми. Україна буде завжди вдячна за підтримку словацькою державою і словацьким народом наших людей, які змушені були покинути тимчасово свої домівки через війну. Сьогодні 78 тисяч українців знайшли прихисток в дружній Словаччині, з них 31 тисяча дітей. А всього сьогодні пані президента мені говорила, що більше 400 тисяч перетинало кордон, 450, майже 450 тисяч українців, які відчували себе в дружній Словацькій Республіці не гостями, як вдома. Я дуже вдячний за таку підтримку. Українські переселенці отримали тепле і дійсно щире братське ставлення. Я впевнений, що співпраця між нашими державами дозволить зробити все, щоб наші переселенці могли якнайшвидше повернутися в Україну, повернутися до себе, додому. Дуже дякую, пані президенте, дуже дякую вашому народу, дуже дякую вашій прекрасній державі. Заява президента Словацької Республіки пані Зузани Чапутової. Оголошення президентки Словенської Республіки пані Зузани Чапутової.
Шановний пане президенте, шановні гості, пані і панове, дозволю почати своїми такими особистими враженнями, тому що ця подорож, цей візит, він виключний. І для мене він дуже цінний. Сьогодні я розпочала свій візит візитом Бородянки і могла на власні очі бачити все те, що я бачила лише на екранах телевізорів. І мушу сказати, що це глибоко торкнулося мене. Я бачила концентроване зло. І що мені, які думки я мала? Я почала тим і виступом в парламенті, яким правом міг хтось вам дозволити собі внести таку біду. Я дуже рада, що я могла сьогодні виступити вільним, демократично обраним депутатам українському народові, тому що коли б плани здійснилися Путіна, то сьогодні був би маріонетковий режим в Києві. На щастя, так не сталося, і я сьогодні могла говорити з вами, пане президенте, буду говорити із прем'єром і виступити в українському парламенті. Я могла говорити з вами про те, як цілий демократичний світ дивиться на вашу мужність, на вашу рішучість і на ваше лідерство, особисте лідерство ваше, пане президенте. Це важливо цінне. Що торкається позиції Словацької Республіки, ця позиція чітка. Ми від самого початку підтримуємо Україну гуманітарно, політично і надаємо військову допомогу. Гуманітарна допомога ясна. Словацька Республіка є сусідом України і через Словаччину пройшло біля 400 тисяч біженців. Я особисто, мені залежить, щоб в Словаччині ці люди себе почували як вдома протягом того часу, коли вони будуть у нас перебувати. Ми намагаємося надати їм різну допомогу, допомогу від держави. Але я є гордою президенткою Словацької Республіки, тому що більшість словаків є солідарними. І хвиля цієї солідарності не спадає, а навпаки зростає хвиля солідарності з Україною. Для нас чітка позиція, що лише ліками або гігієнічними серветками ми не зможемо зупинити агресію Росії. Ви ведете справедливу оборонну війну, і тому ми вважаємо справедливим вам допомагати. Як всі ви знаєте, що ми надали вам оборонну систему С-300 чи розмінувальну техніку. Якщо йдеться про політичну допомогу, то Словацька Республіка завжди була при рішеннях, коли приймалися рішення щодо санкцій у стосунку до Російської Федерації. Ми були на стороні тих країн, які приймали такі санкції. Необхідно надіслати чіткий сигнал, що таке порушення міжнародного права, що таке нападення суверенної держави. І тому підтримуємо шостий пакет санкцій. Також Словацька Республіка належить до тих країн, які підтримують кандидатський статус України на її шляху до членства в Європейському Союзі. Тому що ми є тими країнами, які, власне, долучилися до Євросоюзу останніми. І ми прекрасно розуміємо, що означає мати певну надію, певну візію, що означає певний жест того кандидатського статусу. Ми також пройшли цей шлях і знали, коли нам відмовили у членстві. Я особисто буду підтримувати і завжди буду переконувати ті держави, які скептично ставляться до такого членства, щоб Україна якомога швидше могла такий статус отримати. Ми з паном президентом говорили багато різних обговорювали багато різних технічних справ і говорили, для мене було важливим те, що я тут, що я бачу, що я своєю присутністю хочу демонструвати підтримку Україні, підтримку вільно обраним представникам України. Питання до пана президента Зеленського.
Російські ЗМІ повідомили сьогодні, що президент Путін дав військовому керівництву Росії наказ будь-що вийти на кордон Луганської області до 1 червня, тобто до завтра, і на кордон Донецької області до 1 липня. Ми знаємо, що ситуація на Сході дуже серйозна. От наскільки ймовірною є загроза здійснення цього сценарію у ці терміни і взагалі? Дякую. Дякую за запитання. Ви знаєте, я думаю, не гірше за мене, що ситуація найскладніша саме на Сході нашої держави на сьогодні. Але наша держава, наш народ, Збройні Сили України і всі ми боремося проти російської агресії. Ситуація складна на Сході через те, що зосереджена найбільша кількість техніки, військових формувань, батальйонів тощо Російської Федерації. Як Російської Федерації, так і зрадників, які є колаборантами, сепаратистами, представниками умовних ДНР і ЛНР. Вони зосередили всі сили там, щоб виконати той чи інший план. Про плани Російської Федерації, прив'язаних до дат, до символів або ще до чогось, ми багато з вами чули, слідкували. Іноді цій державі це вдається. В Україні не вдалося, хоча вони запевнювали всіх і за три дні захопити Київ і інші наші міста. На жаль, деякі наші міста були окуповані. Ми вважаємо тимчасово окуповані. Не просто так вважаємо тимчасово окуповані, тому що в цьому не тільки віра, а тут ви чуєте наші цілі і наші конкретні плани. Конкретні. Саме тому вони тимчасово окуповані міста української держави. Наші плани, вони зрозумілі. Ми будемо деокуповувати всю нашу територію, яка належить історично нам і згідно всім міжнародним законам. Це наші плани. Щодо планів 1 червня, 1 липня або 1 серпня, хоч не 1 вересня поки що, може на 1 вересня у них інші будуть ще плани. Нам все одно, які плани у Російської Федерації. На Сході нам складно через те, що бракує кількості відповідної зброї. Ви також про це прекрасно знаєте. Ми не прив'язуємось до дат деокупації, ми прив'язуємось до людей, що де деокупації. Якщо туди чи інше наші кроки, наші операції пов'язані з деокупацією того чи іншого регіону, будуть пов'язані з десятками тисяч загиблих наших людей, то ми будемо чекати на відповідну зброю, щоб зберегти по максимуму наших людей. Саме вони деокупують територію. Бо ці території без живих українців нам, чесно кажучи, не в пріоритеті. Тому я вважаю, що перш за все ми повинні максимально думати про наших людей, які спроможні, і вони це показали, дати відсіч всім планам Російської Федерації. Перше питання буде до пані президентки. Хочемо почути підсумки або проміжні, або от вже фінальні вашого спільного візиту з президентом Польщі безпосередньо по столицям Європи. По-перше, скільки вже вдалося вам відвідати міст? І ну і от ваші проміжні результати. Чи є позитивні сигнали? Ну і звісно, що питання до президента Володимира Олександровича. Чи маєте ви позитивні сигнали після цього вояжу двох президентів наших братських країн? Дякую. Oficiální návštěvy našich bratských krajů. Předpokládám, že otázka se týká kandidátského statusu. Pytanie torkajúce kandidátského statusu, stosuje kandidátského statusu. Коли президент Дуда був в Словаччині, я запропонувала, щоб ми разом почали перемовини з лідерами Європейського Союзу, які є більш стримані щодо кандидатського статусу. Ми індивідуально, кожен із нас, вів перемовини з такими лідерами. Ми плануємо організувати такі перемовини. Не буду поки що говорити, з якими країнами, але вірю, що саме країни,
послідні вступували до Європейського Союзу. Що країни, які мали такий досвід, як ми мали, які останніми долучилися до Євросоюзу, вони зможуть нас розуміти. Нам необхідна добра аргументація щодо кандидатського статусу України, і думаю, що є вагомим, коли ми зробимо ці кроки перед червневим самітом. Я вдячний президенті Зузані Чапутовій за те, що вона погодилась очолити разом з президентом Дуди цю ініціативу. Я знаю, що пані президент, вона мені повідомила, що вже відбулись декілька дзвінків з такими і спілкування з такими державами, дружніми державами, але поки що трішечки скептично ставляться до нашого майбутнього чи до нашого швидкого членства щодо Європейського Союзу, а так, в принципі, всі публічно позитивно ставляться, ну майже всі. Тому ми будемо вірити, діємо ми багатьма векторами, щоб отримати справедливий статус щодо кандидатства в Європейському Союзі. Один з таких дружніх векторів очолюють наші друзі, ну вдячні їм за цю підтримку. Вітаю, у мене питання до президентки Словаччини. Пані Сузано, президент України Володимир Зеленський закликав своїх колег долучатися до відновлення і розбудови українських міст, областей, ставати патронатами, брати патронатство. Чи зробила Словаччина такий вибір? Можливо, ви можете назвати конкретне місто або область? Дякую. Це питання або ця тема була також на порядку денному наших перемовин, бо це будує більш конкретний і ближчий стосунок між країнами, між областями, між містами. Я буду говорити з представниками виконавчої ради про це. І після нашої телефонної розмови я також хочу торкнутися цієї теми із європейськими лідерами, щоб ми могли поширити коло такого співробітництва. У колегії обнови працює наш словацький експерт. Ми повністю підтримуємо інвестиції Європейського Союзу до розбудови України, а що стосується нашої держави, то необхідно стосовно конкретики більше часу для того, щоб ми могли визначити котре область і котре місто.